здобули друге місце в області та увійшли у топ-200 закладів за результатами національного мультипредметного тестування. Хуцький багатопрофільний ліцей номер 1 вкотре показав чудові результати під час підсумкового оцінювання. Серед наших випускників 9 учнів здобули найвищий бал – 200 балів з предметів «Українська мова», «Математика», «Історія». І, відповідно, це досить хороший результат. Звичайно, минулого року у нас було більше 200 бальників, але порівняно з минулим роком і цим змінилися і умови тестування. Протягом року вчителі школи старанно готували учнів до здачі НМТ. Кажуть, що вміло використовували досвід минулорічного тесту. Навіть уявити колись не могла, що мої перші випускники будуть настільки успішними. А омріяні 200 балів з української мови та літератури стане для мене реальністю завдяки Валерії Дудаш та Валерію Юрику. Приємно, що наш заклад увійшов у топ-200 шкіл України і посів почесне друге місце в області. Методи роботи різні, як сучасні, так і класичні, але найважливіше для мене – це любити дітей і вірити в їх успіх. Як зазначає педагогічний колектив, порівняно з тестуванням 2022 року, іспит був набагато важчий. Завдання, які довелося виконувати учням, були ретельно підібрані. Порівняти цьогорічним тест з тогорічним – це дуже величезна різниця, набагато складніше, набагато більш підготовлено і психологічно було їм набагато складніше. В них не було взагалі, я якраз розповідала учням, що вони не змогли здавати, перевірити свої знання ні в 9 класі, тому що вони не попали в період, коли здавали екзамени в 9 класі. Вони не мали можливості пройти пробне. Це дуже велика проблема, тому вони не знали, що їх очікує. І дуже велика складність була, що вони здавали одночасно 3 предмети, вони цього ніколи не робили. І дуже багато учнів просто розгубилися. Пані Наталія підготувала випускників, які склали іспит з математики на максимальну кількість балів. Каже, що неабияк пишається своїми учнями. Цього року складно було дуже учням, і один учень зміг здати на 200 балів, хоча дуже близькі були ще декілька учнів. Завдання були несподівані для них. Їм було дуже важко, вони фактично діти війни, і вчитися в цей період дуже важко. Частково втрачали мотивацію, періодом дуже було складно морально. А от цей учень Вася Коста, який дуже мене порадував, я очікувала від нього, і ми навіть прогнозували, що він зможе здати на 200 балів, тому що він має дуже хорошу логіку, він має дуже хорошу базу, хоча прийшов до нас в 10 класі. За особливі досягнення у навчанні від міської ради випускники отримали грошову винагороду. В громаді ми проводили літню мовну школу, і якраз на урочистому відкритті літньої мовної школи ми зібрали уже студентів на той час або їхніх батьків, які не змогли приїхати, і міський голова вручав їм грошові винагороди. Майбутні ж випускники надихнулися успіхом своїх попередників та вже розпочали активну підготовку до тесту. Я вже розпочала готуватися до НМТ. Я буду складати іспити з української мови, математики та історії. Якщо веду четвертий предмет, то це буде, напевно, англійська мова. Наші вчителі дійсно стараються зробити все, щоб ми склали наші іспити. Вони створюють різні інтерактивні вправи, також різні ігри і додаткові матеріали також нам додають, щоб ми могли гарно їх здати. Наша школа дає достатньо, щоб гарно скласти іспити. Кожен учень в нашій школі визначив для себе пріоритет з предметів на НМТ. Ось, а в нашій базі, в нашій школі дуже сильна база, тому працювати в такому швидкому темпі не є для нас проблемою, і це вже для нас звично. Я спілкувався з багатьма випускниками, деякі з них мої хороші друзі, тому вони поділилися зі мною досвідом. І мені набагато легше, тепер я відчуваю себе більш спокійно. Заклад не вперше займає передові позиції у здачі підсумкового оцінювання. Тому у школі впевнені, що цьогорічні випускники також гідно представлять Хуцький багатопрофільний ліцей під час здачі НМТ.